Господь дарував нам добрий, приємний час. У Божому домі ми можемо слухати Боже Слово, приємний спів. І за все це я хотів би разом з вами перше дякувати Господу і сказати, хай буде слава Господу. Багато разів і різними способами Бог свій народ навчає, веде, провадить до пізнання Його правди. Але нехай допоможе нам Господь разом всім, слухаючи Боже Слово, дійсно преображатися в образ Господа нашого Ісуса Христа, щоб нам не бути слухачами, які слухають і скоро забувають, але щоб ми знайшлися виконавцями Божої правди і волі в нашому повсякденному житті. Я бажаю читати текст Божого Слова, який записаний в посланні апостола Павла до Тита, 2 розділ, читаю з 11 стиха. Тут говориться так. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостів, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах, запопадливих. Амінь». Читаємо це слово Господнє, і я вважаю, що сьогодні воно є актуальне в світлі тих слів, які вже сьогодні були говорені. Багато ми є свідки і говоримо про те, що є певне ослаблення, певне не зовсім реальне сприйняття часу Божого народу, але для нас з вами, кожного, прийшовши в Божий дім, це не є поважна причина для того, щоб самим розслабитися і пропустити цей добрий час, коли Бог говорить до нашого серця. Боже Слово показує нам про те, що Божа благодать, яка з'явилася в останні часи, і вона навчає нас певних речей. Для того, щоб нам не бути людьми теплими, байдужими і лукавими. Я хотів би також, щоб ми пам'ятали, Бог свій час ще говорив, і про це написано на сторінках Писання, Першому посланні апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, 1 текст, говорить так. «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні ті дні, хто слухає духів підступних і наук демонів». Є дуже важливо нам розуміти, Бог наперед предсказав для Божого народу про ту небезпеку останнього часу. Але це для того, щоб ми правильно і зрозуміло прийняли реалії часу, в якому ми знаходимося, і щоб нам не заснути, щоб нам не бути теплими, а бути гарячими для Господа, чи не так? Я хотів би, щоб ми розуміли і пам'ятали, що Боже Слово може допомогти і допомагає всім, хто практично його використовує в своєму повсякденному житті. Я вважаю, чому отаке теплий стан у народі Божому часом буває, це лише через те, що багато знаємо Слова, але практично його мало практикуємо в своєму повсякденному житті. От як я читаю, що Божа благодать з'явилася і вона навчає. Хто може бути успішним учнем? Той, хто старанно навчається, чи не так? Хто не просто слухає, не просто буває там, де учать, але той, хто практично приймає ту науку, яку він сприймає у своєму повсякденному житті, чи не так? Тому сьогодні нехай благословить нас з вами Господь переглянути, наскільки ми є спосібні до того, щоб навчатися, для того, щоб Боже Слово воно було практикою нашого повсякденного життя. Для того, щоб Божа благодать, вона могла бути практичною в нашому реальному житті.
Каже Боже Слово, що навчає нас, щоб ми відсуралися безбожності. Другими словами, щоб ми відкинули певні речі. І не просто їх від них віддалилися, а від них відреклися, як непотрібного для нас. А також чекали блаженної надії з'явлення Спаса нашого і Бога. Нехай благословить і допоможе нам Господь завжди пам'ятати ту велику ціну, яку Господь заплатив для того, щоб нас відкупити від безбожності, від цього лукавого світу. Нехай допоможе нам Бог пам'ятати про те, як Він пройшов і яким шляхом здобулася ціна нашого спасіння і того, що Він називає нас своїми дітьми. Для того, щоб нам цей добрий благословений час не втратити. І я закликаю нас не тільки в молитовному домі, але на всякому часі, на всякому місці пам'ятати, що це час небезпечний. Звичайно, що для нашого тіла тут є досить багато добрих удобств. І, здається, немає якоїсь особливої нужди. Але нехай допоможе нам Бог, переглянувши своє життя, знайти себе в тому стані, коли наше серце, коли наш дух, коли наша душа, вона є спрагнена і голодна Божої правди. Коли ми з трепетом і переживанням шукаємо Божої присутності, Божої благодаті і Божої сили в нашому повсякденному житті. Є багато текстів Божого Слова, які показують і описують подробно, який час останній буде. І ми сьогодні, дивлячись на реалії життя, ми можемо побачити, що це про цей час. Но це не дає нам право прийняти, якщо це останній час, якщо багато людей заснули, то і з нами так має бути. Чи має, брати і сестри, бути так? Каже, а ти, Божа людино, утікай від цього, правда ж? І тому сьогодні, дивлячись на те, що виконується Боже Слово, коли ми бачимо, приближається прихід Господа нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам Бог пам'ятати, що Він дає силу всякому приходящому. І сьогодні хоче нас з вами Він сповнити своїм Словом для того, щоб нам не бути переможеним цим світом. Тому що коли ми читаємо друге послання апостола Павла до Тимофія, ми знаходимо такі слова – та однако стоїть міцна Божа основа і має печатку оцю. Господь знає тих, хто його, і нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я призиває. Однако стоїть, другими словами, незалежно від того, що твориться в цьому світі, є стоїть міцна Божа основа. І нехай допоможе нам з вами Господь завжди пам'ятати про те, що Божа основа, Боже Слово, воно є незмінне. І коли ми будемо приближатися і будемо в правильних, в добрих, близьких відносинах з Господом нашим, Ісусом Христом, і наше життя буде тверде, стабільне і благословене. Тому я хотів би разом з вами, щоб ми переглядали своє серце, наскільки практичним є наше християнство, наскільки сьогодні Божий страх і Божа благодать, вона керує нас і направляє, наскільки вона є достатньою для того, щоб нам утримати своє серце, свій дух у певному стані, а разом з тим зберегти свої уста в чистоті, щоб через наше життя прославлялося Боже ім'я. І також разом з тим, наскільки наше серце є сповнене ревності і бажання проповідувати Божу милість і Божу ласку між окружаючими людьми. Здається, багато є ясних, зрозумілих, довольно таких знайомих розповідей про Божу силу і Божу владу, але тільки Боже Слово нагадуванням, спонукуванням, воно може привести нас і зберегти нас від того, щоб нам не заснути і не бути обманутому. Тому я хотів би разом з вами, пам'ятаючи Боже Слово, яке сьогодні воно спонукує, яке навчає нас, щоб ми розуміли
і пильнували про те, щоб Божа благодать і Божа сила, вона могла перебувати в нашому житті. А для того дуже важливо нам бути людьми успішними, слухняними і тими, які практично слухаються того, що хоче сказати нам Бог для нашого часу. Тому нехай благословить кожного з вас Господь сьогодні в цьому служінні, коли ми слухаємо проповідь Божого Слова, спів, який сьогодні лунає до нашого серця. Це є наука, це є застереження того, щоб цей час він нас не усипив. Амінь.